Останній дзвоник – це хвилююча і чутлива мить в житті кожного випускника. Разом із підбиттям підсумків певного освітнього зростання – це і початок подальших кроків в доросле життя. Традиційна урочиста лінійка випускників 4-х, 9-х та 11-х класів пройшла у Хуйській спеціалізованій школі номер 1 імені Августина Волошина. Останній дзвоник – це завжди хвилюючий момент. Для мене особливо хвилюючий, тому що цих учнів я вчила з 5 класу. І тут вже я вже не як керівник стояла на лінійці, говорила. І зверталась до них зі словами теплими, бо в мене справді приємні враження. Їх багато, але вони кожен по-своєму неординарний, кожен по-своєму особистість. І ми щиро бажаю їм, аби вони досягли всіх тих успіхів у своєму житті так, як вони навчалися. Бо то справді гарний клас, вони дуже добре вчилися. І хочеться, аби діти досягли всіх своїх мрій і реалізували себе і в професійному плані. Ми постійно це говорили навіть на уроках, що діти, не забувайте, реалізувати себе можна по-різному. І не хвилюйтеся, якщо ви зробили невдалий вибір. Я завжди вчуся. Не забувайте, нинішній час такий, що постійно треба вчитися. Приємно, що скоро ця історична освітня установа відзначатиме своє сторіччя з моменту заснування. Але не дивлячись на таку довгу історію, і сьогодні вона залишається взірцем освіти міста над Тисою. Оскільки школі вже у жовтні місяці виповниться сторіччя, це історична будова, вона є пам'яткою, у нас є свій музей, ми завжди приймаємо безліч відвідувачів. Тобто люди приходять до школи, до музею, ну і, звичайно, випускників багато. І ми зверталися неодноразово і до управління освіти, вони посприяли нам, були першу одразу, бо це ж була дуже велика проблема, бо світло вибивало, і ми не могли проводити уроки, а оскільки технічне оснащення далеко не таке, як було сторіччя тому, і то відповідно ми стикнулися з цією проблемою. І вона була частково вирішена, але вони подивилися, була проведена експертиза, що це треба нагально робити. Ну, а оскільки треба було великі кошти, то вже, звичайно, дякуючи Валерію Валерійовичу Лунченку, міському голові, який начальнику управління, мочарнику Василю Васильовичу Володимиру Павловичу Кащуку, звичайно, ми зраділи з того, що нарешті це будуть вирішувати оце питання вже, бо проєктна документація вже готова. І я думаю, що одразу завершується ЗНО і одразу у нас розпочнуться ремонтні роботи. Як наголосила керівник школи пані Марина Бенса, не дарма їх освітня установа вважається номер 1 на теренах Хущини. Адже всі ці роки із стін шкільної альма-матері продовжують випускатись інтелігенція та спеціалісти різноманітних галузей. І ця традиція найголовніша, вважає Марина Бенса.